Згадуючи Чорновола, учасники жалобного заходу біля погруддя Героя України у центрі Тернополя казали, що це був один із найвидатніших діячів України за всю її історію. Людина, яка вірою і правдою служила своєму народу. Ані тавро антирадянського пропагандиста, ані молдовські табори не зупиняли його на шляху боротьби за незалежність своєї країни. Його й досі бояться, казали учасники поминального заходу, бо й через 14 років після загибелі не можуть стверджувати, що той КАМАЗ був випадковим. Сьогодні річниця, як в Тернополі була створена перша організація Народного руху України, і тому ми сьогодні кланяємось першим рухівцям. І не випадково, що саме сьогодні, день у день, у 99-му році, підлим КАМАЗом вороги нації убили В'ячеслава Чорновола. Тому ми звернулися до краян, звернулися до всієї України з простою просьбою, проханням вшанувати сьогодні молитвою В'ячеслава Чорновола. І тому сьогодні такі молебні проходять по всій території незалежної української держави. У день пам'яті В'ячеслава Чорновола у приміщенні Тернопільського руху символічним було і підписання меморандуму про активну співпрацю політичних сил. Керівники обласних організацій партії, що входять до коаліції «Об'єднана опозиція», кажуть, що проаналізувавши ситуацію на Тернопільщині, дійшли висновку про необхідність активізації зусиль і більшої їх взаємоузгодженості. Це стосується не лише масових акцій. Це стосується не лише виборів, це стосується взагалі життєдіяльності міста і області. І тому виникла ідея підготувати меморандум тернопільських обласних організацій, політичних партій, об'єднана опозиція, так, тобто все з самої назви зрозуміло. От і сьогодні, в день, коли вороги нації знищували Чорновола, десь є глибока символіка, що саме сьогодні ми підпишемо цей відкритий меморандум, тобто він відкритий для всіх політичних сил. Сьогодні цей меморандум підписали представники 5 політичних партій – Народного руху України, Фронту змін, Народної самооборони, Партії реформи і порядок та Громадянської позиції. Підписанти сподіваються, що цей документ невдовзі підпишуть також і інші політичні партії та численні громадські організації Тернопілля.